СБУ знешкодила ворожу агентуру, яка збирала розвіддання про оборонні рубежі українських військ та дислокацію літаків ЗСУ. Серед затриманих голова територіальної громади і розконсервовані ворожі агенти, у яких були відпрацьовані шляхи втечі до Криму на випадок провалу. Так, у Житомирській області військова контррозвідка СБУ викрила посадовця оборонного об'єкту на зборі секретної інформації про українські бойові літаки та інфраструктуру повітряних сил. Насамперед його цікавили таємні відомості щодо дислокації, а також ремонту і відновлення бойових можливостей військової авіації. Отримані дані він передавав загарбникам через рідного брата і колишнього однокурсника, які співпрацювали з російськими спецслужбами на території Російської Федерації. На Дніпропетровщині СБУ затримала ворожого агента, якому ФСБ дала завдання приєднатись до лав територіальної оборони Дніпра. Там він мав збирати дані щодо особового складу та озброєння українських захисників. У подальшому, відповідно до ворожого завдання, зрадник мав прибути на передову, звідки планував передавати окупантам інформацію щодо сил та засобів ЗСУ. Ще одного агента спецслужби РФ затримали в Кривому розі. Ворог активував його на початку повномасштабного вторгнення в Україну. За завданням російських кураторів він збирав дані щодо оборони Маріуполя. У подальшому проводив фотофіксацію оборонних рубежів українських військ на Криворізькому напрямку. Для передачі інформації окупантам використовували закриті канали зв'язку і конспіративну квартиру на тимчасово окупованій території на сході України. На випадок провалу ворожий агент мав відпрацьовані шляхи евакуації та підготовлений для цього автомобіль. Втім, це не допомогло. Співробітники СБУ затримали зловмисника на спробі направлення ворогу секретної інформації. У Миколаївській області викрито голову однієї з об'єднаних територіальних громад на передачу окупантам відомостей щодо розташування позицій зсу на території Вознесенського району. Наразі його затримано для проведення слідчих дій та притягнення до кримінальної відповідальності. На Чернігівщині співробітники СБУ затримали місцевого жителя, який добровільно пішов на співпрацю з агресором під час тимчасової окупації. Зрадник збирав інформацію щодо дислокації позицій ЗСУ у передмісті обласного центру. Отримані дані ворог використовував для здійснення ракетних обстрілів. У Хмельницькому викрито учасницю агентурної мережі окупантів. Нею виявилась місцева жителька. Вона була завербована представниками спецслужб РФ через заборонену в Україні російську соцмережу Однокласники. За гроші вона передавала російським кураторам координати військових та інших стратегічних об'єктів на території регіону. Також вона поширювала в інтернеті заклики до зміни меж державного кордону та виправдовувала агресію Російської Федерації. Жінка працювала за гроші ворога, які отримувала через заборонені в Україні електронні платіжні системи. Крім того, у Черкаській області збув встановила місце знаходження і затримала вантажівку з військовими комплектуючими, які транспортували до Росії. Під час огляду авто виявлено складові для потреб авіаційної та суднобудівної галузі РФ. Наразі тривають слідчі оперативні дії для встановлення маршруту руху вантажу, його організаторів та замовників. Вилучене майно направлене до одного з підприємств військово-промислового комплексу України. За всіма викритими фактами, правоохоронці проводять відповідні заходи для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до злочинів проти нашої держави.